Президент Петро Порошенко у телефонній розмові з президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу згодив, що міжнародна гуманітарна місія має відбутися згідно з міжнародними нормами та українськими процедурами. Тож логістику і доставку вантажу має координувати Червоний Хрест. Також Порошенко подякував за фінансову допомогу ЄС для мешканців Донбасу – 2,5 мільйони євро. Кошти підуть на потреби мешканців Луганська.